Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером протягом найближчої години ви можете телефонувати нам у студію і ставити свої запитання до лікаря, учасника нашої зустрічі. Сьогоднішню зустріч ми вирішили присвятити надзвичайно важливій проблемі – наркоманія. А отже, на мої і ваші запитання сьогодні відповідатиме лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркодиспансеру Олендр Ярослав Петрович. Тож перше знайомство – візитка. Олендр Ярослав Петрович в 1986 році після служби в радянській армії вступив до Тернопільського державного медичного інституту. Закінчив навчання в 92-му році. Продовжував навчатись в інтернатурі в Тернопільському психоневрологічному диспансері на базі Львівського медичного університету імені Данила Галицького. Було присвоєно кваліфікацію лікаря-спеціаліста за фахом психіатрія. Навчався на курсах підвищення кваліфікації в Харківській медичній академії після дипломної освіти за фахом наркологія. Був учасником теоретичних семінарів, конференцій, тренінгів по замісній підтримувальній терапії. Сьогодні працює в комунальній установі Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний наркологічний диспансер, лікарем-наркологом, завідувачем диспансерного відділення, одружений, виховує двох дітей. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Ярославе Петровичу, сьогодні ми розпочинаємо великий цикл програм про наркоманію. Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Отже, давайте спочатку про наркологічну термінологію. Що таке наркологія, що таке наркоманія? Наркологія – це наука, яка вивчає патологічні стани, які виникають під час вживання психоактивних речовин у людей. І дані речовини діють на центральну нервову систему і викликають залежність. Наркоманія, з латинської мови я додаю термінологію, наркос – це сон, а манія – це потяг, безумство. Тобто наркоманія – це стан людини, яка вживає психоактивні речовини. І це, в принципі, хворобливий стан людини, і яким займається наука наркологія. Дисципліна наркологія. Угу. Зрозуміло. Прошу. На даний аспект є певні наукові дослідні інститути, кафедри досконалення лікарів, які займаються даною патологією даного захворювання. Добре. Що ж таке наркотик? Наркотик – це речовина, психоактивна речовина, яка викликає стан ейфорії під час короткотривалого вживання його, і стан залежності під час довготривалого вживання даної речовини, і також, яка внесена в заборонений список Міністерством охорони здоров'я до прямого використання населення. Заборонений препарат. Наркотики є різні, так? Чи класифікуються вони? Класифікуються. Будь ласка, розкажіть про це. В 1990 році Всесвітня організація охорони здоров'я зробила класифікацію наркотичних препаратів. До першого ряду віднесені опіоїди. На опіоїдів є велика кількість. Це від слова опіо? Опій, так. Угу. Опіоїд – це, в принципі, похідні опійного маку, який досить поширений в Східній Азії, де він вирощується, де він є культуральною рослиною. І там він не заборонений, в принципі, в певних дозах він не заборонений до вживання. Також, чому називають опіоїди? Це розширений ряд похідних опійного маку, який вже йде напівсинтетичні, створені в лабораторіях, і синтетичного ряду по опіоїдах. Є інший ряд, є депресанти, тобто речовини, які викликають спочатку стан ейфорії, потім депресію. Інший ряд наркотичних психоактивних речовин – це стимулятори. Саме слово говорить за себе, це викликають піднесений настрій, стимулюють фізичну діяльність людини, і настрій вже повторявся, розумову діяльність на певному етапі. Галюциногени, ряд галюциногенів,
Також слово говорить саме за себе, викликає ілюзії, галюцинації, ейфорії, відчуття польоту в космосі, різні анероїдні картинки, спілкування поза межами свідомості, тобто це виклик галюцинацій, свідомий виклик галюцинацій хворою людиною. Ярослав Петрович, от ви назвали опіоїди, депресанти, стимулятори, галюциногени. Всі вони викликають ейфоричний стан, так я так зрозуміла. Але призводять всі до депресії? Я правильно зрозуміла? В кінцевому варіанті, після певно, після, ну, якщо людина вживала наркотичний препарат, йде піднесений стан, стан піднесеної життєдіяльності організму, розумової діяльності. Після закінчення, якщо не, якщо дану дозу не підтримувати, тобто іншого вживання не буде, наступає стан депресивний, тобто апатія, дратівливість, втома. Наркотик виснажує людину. Угу. Тобто це важкий сон з тяжким пробудженням, розбитість після сну. Тобто людина не відпочиває. Сон не дає відпочинку організму. Десь в літературі я зустріла отакий от перелік, і написано було «інші речовини». Що означає інші речовини? Що ми до них це відносимо? Це психоактивні речовини, допінги, які часто застосовуються в спорті. Токсикоманія є така одна із різновидностей класифікації, це токсикоманія. Дуже часто можна побачити дітей, які... Що таке токсикоманія? Це банальний клей на основі ацетону. Це розчинники бензину, бензин, які люди вживають через, вдихують в ротову порожнину і отримують короткотривалий час ейфорії. Можемо віднести до інших речовин, такі речовини, як кава, тютюн? Ну, тютюнопаління віднесено згідно міжнародної класифікації хвороб до, згідно діагностується... Я не кажу зараз про помірне там вживання кави або викурювання цигарки. Відносно до наркотиків, я би віднес би, напевно, до стимуляторів. Так? Так. Тобто кава – це, в принципі, кава, напої з кави – це є стимулятори. Добре. Скільки філіжанок кави може вжити людина, і вона не буде вважатися залежною? За день. А у вас виникає бажання випити зранку каву? У мене немає. Немає. Значить, ви незалежна людина від кави. Немає такого прорахованої. Ну, це залежить від багатьох факторів. Вік людини, робота людини, емоційний стан людини, кількість кави, якість кави, тобто якість наркотичного препарату, тут, бачите, я забув на рахунок якості, тобто чим частіший препарат, тим краща і потужніша дія його на центральну нервову систему. Тобто якість кави тут теж впливає. Кава є вміст кофеїну, а чому тільки кава? Концентрований чай, він має в собі кофеїн, його можна віднести до ряду психостимуляторів. Надзвичайно концентрований? Надзвичайно концентрований. Чефір, так ми знаємо, що так, ми бачимо, дивимося називає. По фільмах, це чефір. Для чого вони чефір? Щоб визвати собі ейфорію. Штучно визвана ейфорія, тому що стимулювати центральну нервову систему. А тютюн? Тютюн? Шкідлива звичка тютюн, звичайно, віднесений до ряду, вноситься згідно міжнародної класифікації хвороб, він є таке по коду F17, він викликає розлади психіки та поведінки внаслідок вживання тютюну. Тобто ми, це класифікується по всьому світі, тютюнопаління. Сам тютюн, дим тютюну має більше 460 компонентів, тобто сам можна розділити. І ці компоненти діють на центральну нервову систему. Маленькі дози вживання тютюну стимулюють діяльність нервової системи, а велика кількість викорених цигарок, як правило, в кінці робочого дня, можливо, навіть привести до тошноти, до блювоти. Тобто організм це сприймає вже як отраву, речовину, яка травить організм, отруйна речовина для нього. А це блювота, це захисна реакція. Якщо людина викурює за день одну коробку, пачку цигарок. Це залежна людина? Якщо він завтра може не курити, значить залежності в нього немає. Ага. І не буде потягу. Є таке поняття психологічного потягу. Тобто він ранком піднявся, встав, випив філіжанку кави і першим ділом потягнувся цигаркою, значить в нього є психічний потяг до даного стимулятора. Треба лікувати? Так. Ну, ви
ми всі знаємо, що тютюнопаління – це, звичайно, шкідлива звичка. Я б не наполягав би на радикальному лікуванні, наприклад, в нас в лікарні в стаціонарному відділенні. Це великий вплив діє на бажання кинути курити сімей, оточуючи сім'я. Тобто це переконання? Скоріше, переконання, да? Так. Ну, вся розмова лікаря-наркового починається по перший порядок – це слово. Тобто ми починаємо спілкуватися з хворими людьми. Добре. Що таке психоактивні речовини? Це окремий вид наркотичних речовин? Про все, що ми поговорили, це можна віднести до психоактивних речовин. Тому що в Європі на даний час на слово наркотик, наркоманія дуже негативно реагують і впроваджується термінологія психоактивні речовини. Тобто це і галюциногени, транквілізатори, стимулятори, кавові напої, кофеїнові, токсикоманія. Це можна віднести до ряду психоактивних речовин. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що в прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Наш телефон 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до лікаря. Сьогодні ми говоримо про наркоманію. У нас у студії лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Олендр Ярослав Петрович. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, що примушує людину вперше вжити або взятися до психоактивної речовини? Багато критеріїв. Це, по-перше, на даний час підростаюче покоління, у нас є такий конфлікт, він завжди був, батьки і діти. На даний час настільки розвиток пішов вперед, що є навіть є таке поняття, вже з'явилося в літературі, конфронтація поколінь. Нове покоління не сприймає традиції і не шанує покоління, яке їх виростило, тобто своїх батьків. І вони роблять все в зворотньому порядку. Батьки не курять, він починає курити. Батьки не п'ють, він пробує пити. Це один із аспектів. Оточуючі, тобто певні групи підлітків, я почну з підлітків, тому що, як правило, наркоманія починається в підлітковому віці, тобто 16-17 років, і вже до 20 років це практично можна отримати розгорнутого, повноцінного споживача наркотичних препаратів, який з певною симптоматикою залежності вже від наркотичної. Характер людини, емоційний стан людини, ситуаційні різні мотивації. Посварився з батьками, втік, десь поїхав з колегами, просто запропонували попробувати. Цікаво, чому? Ну, він думає, що він від одного разу залежний не буде. Від якості наркотичного препарату. Від одного разу можна стати залежним? Дуже потужний препарат опіоїдного ряду, це героїн, одна-дві ін'єкції, і практично людина стає, особливо молодого віку, підлітково стає залежна від наркотику. Виникає психічна залежність, тобто потяг до наркотику зранку, при відсутності дози він починає, потім приєднується фізична залежність і соматичні ознаки. Добре, ви говорили про молодь. Люди вже більш зрілого віку, люди поважні, розумні, які себе реалізували, можуть вдатися до таких речей? Можуть. У мене був випадок, я лікував одного хворого, там ситуація була досить цікава. Ну, не досить банальна ситуація, тобто велике розчарування в сім'ї, сімейна драма, діти неповнолітні, в принципі, серйозний бізнесмен, заробляє гроші, сімейна драма, емоційний стан, оточуючи його, вживало наркотичні препарати опіоїдного ряду, і він присів. Через певний період часу, коли він вже не міг без чергової дози, сімейна ситуація помінялася, він повідомив жінку, що приймає наркотичні препарати, вони прийшли на прийом, і, слава Богу, на даний добре, час... Добре, як ви його виводили з цього стану? Лікування, медикаментозна, детоксикаційна терапія, психотерапія. Стаціонарна, так. Стаціональне лікування. В принципі, лікування наркозалежних тільки через стаціонар. Добре. Я би хотіла, щоб ви розповіли нам про стадії розвитку наркологічного потягу. Чи такі існують, як це розвивається? Перша стадія – це психічний потяг. Психічний потяг виникає, можна поділити на дві, так, якщо загальними словами.
чому виникає психічний потяг? Тому що даний наркотик починає, є таке поняття, рецептори головного мозку. Даний наркотик починає приймати участь в діяльності провідності імпульсів головного мозку. Це якщо на початкових стадіях вживання наркотичного препарату. Якщо на пізніх стадіях, то є інша теорія, називається дофамінова теорія. Тобто дофамінове щастя або дофаміновий недостаток. Даний наркотик витісняє дофамін, є такий гормон щастя, і також викликає психічний потяг до наркотичного препарату. Тобто бажання вжити препарат виникає досить потужний, чисто психічний. Інша стадія є фізична стадія. Вона, як правило, приєднується на більш пізніх по терміну вживаннях. І це вже є, знову вертаюся до опіоїдів, це, наприклад, ломка, банальна ломка. Людина відчуває, яка вживає наркотики, відчуває біль в сугобах, тошноту, дискомфорт, дисфорію, розлади шлунково-кишкового тракту, головні болі, втрата сну, сон поверхневий, короткий, тобто людина не відпочиває. І остання стадія – це стадія, коли до даного вживання вже під'єднується соматична патологія. Тобто це банальний СНІД, ВІЛ-інфікування пацієнта, розвиток або вірусоносівства, або розвиток хвороби. Розвиток, друга дія, йде розумова відсталість, тобто втрата пам'яті, яка може не відновлюватися, тобто дія на центральну нервову систему, полінейропатії, малорухливість, людина апатична, в'яла, втрата фізичної сили. Друга дія – це кардіопатологічна дія даного наркотика на серце, тобто центральна нервова система і серце. Серцеве м'ясо є дряблим, і ймовірність того, що при певних фізичних нагрузках людина може померти, досить велика. Справді? Так. На цьому стадії соматичної патології може померти людина? Або померти від соматичної патології супутньої, яка приєдналася до... Тобто він не помирає так, якби від вживання наркотику. Але ймовірність того, що він помре від гепатиту С або Б, ми знаємо, що 70-60% пацієнтів, які вживають ін'єкційні наркотики, хворі на гепатит С. Добре, а на другій стадії, от фізичний потяг, коли людина не може. Може померти людина? Може померти. Є люди слабохарактерні, емоційно неврівноважені, і вони можуть або самі собі щось зробити, тобто причинити дії, які зашкодять його здоров'ю або життю, тобто суїцидальні дії, при умові, що він не має можливості достати наркотичний препарат. Або і тоді він на стадії фізичного потягу він все віддасть, все продасть тільки для того, щоб достати чергову дозу наркотику. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. На жаль, проблеми з дзвінком, але мені підказують наші режисери, що позвонила жінка і каже, що у дитини вона своєї спостерігає гусячу шкіру. Час від часу такі якісь болі в суглобі, спазми кишечника. Не розуміє, що відбувається з дитиною. Можна трактувати. А я, бо бачите, жаль, що не перервався дзвінок. Я б хотів запитати, які зіниці дитини, звужені чи розширені? Тому що є тріада. От гусяча шкіра, це вже відреагувала вегетативна нервова система на якийсь наркотичний. Це що означає? От просто гусяча шкіра, чи це холодно? Це може бути просто холодно, а може бути один із симптомів вживання опіоїдів. Перевірити, я би порадив прийти до нас в лікарню на бесіду, профілактичну бесіду. Дитина не зізнається, я так зрозумію. Рідко так? хто признається, що він вживає наркотичні препарати. Це, як правило, ви самостійно приходять на лікування одиниці. Зрозуміло. Будь ласка, як діагностують хворобу наркоманії? Які можливості сьогодні? Можливості діагностики досить великі. По-перше, як спеціалісти-наркологи, ми знаємо це, нас про це вчили. Це є певні симптоми, синдроми виявлення. Наприклад, для прикладу, опіоїдного ряду. Да? Телеглядачка казала, що в дитини гусяча шкіра. Це один з симптомів, якби це я думав, що це наркозалежний в тому напрямку, це один з симптомів залежності від опіоїдів.
зіниці звужені, розширені. На світло реагують чи не реагують. То чітко звужені зіниці, які не реагують на світло, це також є міоз, це є ознака, характерна ознака при вживанні наркотичних препаратів опіоїдного ряду. Є на даний час і забезпечено, є нас в наявності. В принципі, в Тернополі є ці тести по аптеках. Є спеціальні тести, специфічні тести на кожний ряд наркотика. Тобто, наприклад, на марихуану один тест, на опіоїди ряд другий тест. Для цього береться забір біологічної речовини, кров, сича, змиви губ, слюна, і на протязі короткого терміну часу, там до 10 хвилин, ми можемо чітко встановити, чи вживала людина наркотик, чи не вживала. В залежності від терміну вживання. Тобто, якщо він вживав там більший період часу, можемо не побачити. Якщо термін дозволяє, ну, для прикладу, саме поширений наркотик у нас, саме легкий, що дуже любить молодь, це марихуана. А хто не знає, я просто поясню, що марихуана, це акумулюється, метаболізм марихуани акумулюється в жировій тканині у людини, і можна визначити до місяця часу від останнього моменту вживання наркотика. Нам телефонують. Алло, доброго вечора. Проблема з дзвінком. Підказують мені, питає глядачка, чи можна насильно стати наркоманом. Я так розумію, що якщо, ну, як показують у фільмах, утримували людину десь насильно і кололи. Ну, якщо тримати людину закриту в якомусь приміщенні довгий період часу, можна присадити на наркотик. Це і раз. Людина потім сама не усвідомлює, що це біда, якщо це як правило, якщо людину утримувало насильно, ну, така, я так розумію, для прикладу, то її ж рано чи пізно відпустять. От я на 200% впевнений, що ця людина прийде до лікаря, до спеціаліста і звернеться і скаже, що мене утримувало насильно, мене кололо якимось препаратом, я себе погано зараз почуваю, в мене появляється ломка, в мене крутить зуби. Тобто це... Добре, а сама людина може позбавитись цього чи ні? Чи дуже, це обов'язково вже допомога фахівця? Дуже залежно на якій стадії, на якому етапі. На початкових стадіях, попробував, повживав, залишив, практично явище абстиненції, явище потягу немає. Угу. Залежності від наркотику. Мені підказують, є дзвінок. Ми слухаємо вас, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Не знаю, можливо, я щось пропустив, але чую, говорять щось за марихуану чи ті самі коноплі, що в нас поширені. Мені цікаво, бо я чув таку думку, що вони якби залежності взагалі там не викликають і, ну, що можна вживати, ну, правда це чи неправда? Дякуємо, будь ласка. Викликає конопля залежність. Це марихуана, конопля, гашиш відноситься до легкого ряду наркотиків, навіть дозволений в певних західних країнах, там Нідерланди, зменшення шкоди, така програма. Якщо регулярно вживати марихуану, це я підаю того глядачу, якщо регулярно вживати марихуану по 2-3 рази в день, на протязі 3-4 років ви будете залежним повністю. І у вас буде вся симптоматика залежності від наркотика, тобто з абстинентним синдромом. Якщо викурювати її раз в місяць, шкоди як такої здоров'ю вона не принесе. Але через 20-30 років, через 20-30 років ви теж станете залежним від неї. В принципі, що таке залежність? Це періодичне вживання даної речовини. Ніхто ж не заставляє вас це робити. Да? Чому людина раз в місяць викурює марихуану? До залежності приєднуються симптоми відміни, це абстинентний синдром. Якщо він тільки з'явиться, це вже є ряд хвороби. Це вже хвороба. Тобто тут треба чітко розділити вживання наркотика і хворобливий стан людини. Ми п'ємо каву кожен день, я п'ю каву кожен день. Я залежна людина, залежна. Але я не є хворий. Тобто мені завтра не дати каву, я місяць можу спокійно без кави бути. Я можу рік бути без кави, якщо такі стануть такі обставини. Я поїхав, наприклад, в країну, в Узбекистан, де каву не вживають. Її нема. Я каву не п'ю. Тобто я незалежна людина. Хоча я вживаю вживав психоактивну речовину. Зрозуміло. Добре. Чи можете ви за психічними змінами особистості визначити, людина залежна чи незалежна? Наркозалежна, незалежна? За психічними змінами? Так. Важко, але я би
все-таки провів би біологічні тести на певний вид наркотичний. Але ви зустрічалися, безперечно, зустрічалися в своїй практиці з людьми, які приходили до вас в кабінет, потребували допомоги. Чи щось у зовнішності міняється в розмові, в спілкуванні? Як веде себе ця людина? Поведінка такої людини? Давайте ми тут це запитання прив'яжемо до якогось певного наркотика. Наприклад, якщо він вживав стимулятори і недавно, значить він прийшов ейфоричний, балакучий, метушливий, непосидючий, багатомовний. Угу. Тобто це не є нормальний стан для людини. Якщо він вживав, наприклад, опіоїди, і він прийшов до мене, він вживав їх неділю, день назад, вчора, а прийшов сьогодні зранку, ясно, що в нього стан буде апатія, депресія, замкнутий. Кожне слово з нього треба витягувати кліщами, да, можна так, кліща, тобто провокувати його на розмову, щоб він все-таки сказав причину, чому він прийшов. Але це видно по людині. Видно. В тому чи іншому так, випадку так, це так, дуже так. Видно по людині, так? Професійний підхід лікарів, це якщо лікар. Є якась ще інша інформація про вживання наркотичних речовин? З огляду на діагностику наркоманії. Як діагностувати ще? Так. Кінцевий результат діагностики, це я все-таки схильний до того, що це лабораторне дослідження. Тому що, знаєте, поставити лікарю діагноз наркоман, наркоманія, наркотична залежність, це несе певні юридичні аспекти. Угу. Одне діло, що людина прийшла сама на прийом, тобто добровільно. А є випадки, що привозять по направленню працівників міліції. Людина скоїла якийсь злочин. Вона, можливо, злочин скоєний в стані наркотичного сп'яніння. І це несе певні юридичні аспекти. Тобто це воно не є її бажання, а вона змушена пройти медичний огляд по направленню працівників міліції. Зрозуміло. Я би хотіла, щоб ви нам докладно дуже розповіли зараз про діагностику отруєння опіоїдами. Ви на це сьогодні звернули більшу увагу, так? Так. Будь ласка, розкажіть про це. Діагностика отруєння опіоїдами я би класифікував би на два види. Це свідомо і випадково. Тобто людина свідомо вирішила попробувати, що таке наркотичний препарат, наприклад, опіоїд. Да? Компанія друзів, один із там з них наркозалежний, і вирішив запропонувати вам попробувати. Попробував. Стан сп'яніння настане обов'язково. Це ейфорія, піднесений настрій, метушливість, початкові. Тобто на першому стан спокою російською мовою, умиротворення, дуже мені подобається, це слово. Другий стан це, напевно, все-таки випадкове вживання наркотичного препарату або якоїсь речовини. Це може бути, наприклад, таблетка невідомого походження. Тобто він випадково побачив таблетку, в нього боліла голова, взяв випив, а це банальне екстазі. Банальний наркотичний препарат, який визиває, наприклад, психостимулятор або якийсь антидепресант. Або дуже багато залежить від дози наркотичної речовини, яка кількість препарату була вжита людиною хворим. Що ще по опіоїдах? Слово «кайф». От, напевно, воно буде саме доречне, коротке і лаконічне до даної теми. Відчуття – людина хоче отримати кайф, задоволення. Добре. А отруїтися може? Коли того кайфу забагато. Тобто, відповідно від дози наркотика. 1 мілілітр може бути добре, а 10 мілілітрів може бути забагато. Може призвести до летального може. Випадку? Передозування опіоїдом, як правило, є чим воно досить вразливе, тому що діє це наркотик центрального генезу. І, як правило, якщо не надати вчасну медичну допомогу, даний хворий може померти від зупинки дихання. Страшні речі. Так, Ярослав Плеш, я наразі дякую вам. А телеглядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». На нашому каналі час реклами, після чого ми повернемося і продовжимо розмову про наркоманію. Не перемикайте.
Я вітаю всіх глядачів, які приєдналися до нас цієї миті. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Приєднуйтесь до нашої розмови, адже тема сьогодні надзвичайно важлива. Сьогодні ми ведемо мову про наркоманію. Отже, на мої ваші запитання відповідає лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркотичного диспансеру Олендр Ярослав Петрович. Ярослав Петрович, ми перед рекламою ми поговорили про діагностику отруєння опіоїдами. Так? Невідкладна допомога при передозуваннях. Невідкладна допомога при передозуванні. Що важливо? Вчасно викликати швидку допомогу? Чи... Є певні медикаменти, певні препарати, які є антагоністами опіоїдів. Тобто при наявності цих препаратів можна досить швидко, короткочасово допомогти хворому. Але госпіталізація обов'язкова. Обов'язково в спеціалізований заклад або в заклад любої лікарні, де є реанімаційне відділення. Тому що загроза для пацієнта дуже велика. Я говорив до реклами і скажу після реклами. Це тому, що це опіоїди, це наркотики центрального генезу, які діють на центральну нервову систему, а особливо на центр дихання. Іде банальна зупинка дихання. Давайте... Дихання може бути, дихання може бути, якщо при нормі людина дихає там 16-18 подихів на одну хвилину, то при гострому наркотичному, перепрошую, отруєнні частота дихання може бути 4-6, що звичайно приведе до кардіогенного шоку, не кардіогенного шоку легень, і людина просто помре. Госпіталізація, транспортування, і чим швидше, тим краще. Добре, Ярослав Петрович, така ситуація. Ну, візьмемо молодь, так? Компанія, так. І вони спостерігають, що у їхнього товариша передозування, злякалися діти. Чи можуть вони допомогти йому чимось? Найперше, тепло, дати випити щось теплого, типу чаю, гарно закутати його, щоб зігріти його. Солодкий має бути чай, не солодкий, просто гарячий, щось тепле. Гарно закутати і тепло на руки, на ноги. Тому що добре, алкоголь не можна давати? Не можна ні в якому разі. Алкоголь ще більше підсилює дію опіоїдів. І... Якщо зупинилось дихання, йому вони можуть, можна робити попробувати, штучне дихання? Звичайно, зробити прекардіальний удар, зробити штучну вентиляцію легень. Якщо є якісь навики, можливо, бачили по телебаченню. Але обов'язково викликати швидку допомогу. В першу чергу, тому що час йде на хвилини. Добре. Забрали в стаціонар. Що роблять в такому випадку в стаціонарі? Це вже спеціалізований заклад, де... В першу чергу це йде лікування, є три етапи лікування в такому варіанті. Це попередня детоксикаційна терапія. Як правило, це проводиться в спеціалізованих відділеннях. У нас в наркодиспансері є відділ анестезіології та реанімації, працюють у нас лікарі, анестезіологи, реаніматологи. Інтубація хворого обов'язково. Інтубувати треба, ну це вже я не буду підказувати своїм колегам, як інтубувати, але якщо тому що дихальний центр і... Я хочу, щоб ви розповіли про те, через що має пройти той наркозалежний. Наркозалежний при гострому опіоїдному отруєнні перебуває в комі і практично не дихає. Угу. Це його стан. Угу. Якщо, дай Бог, його колеги не кинули його, то в нього є шанс вижити. Угу. Якщо вони злякалися і порозбігалися, діагностувати, в якому він стані, і що з ним є, і чи буде він мати якусь нагальну допомогу, щоб йому хтось допоміг сторонніх осіб, це Божа ласка для нього. В гіршому варіанті він просто помре. Помре, зупинка дихання, зупинка серця. Добре. Отже, ми продовжуємо розмову про лікування, так? Лікування наркозалежних, ви сказали, мають етапи ці лікування, будь ласка. Три етапи докладно. Лікування у нас таке, це воно в загальній практиці. Перший етап – це детоксикаційна терапія, проводиться або в спеціалізованих закладах, або якщо терміново доставлений гострому наркотичному сп'янінні, люба лікарня має також він потребує лікування в реанімаційних закладах, тобто в реанімаційних відділеннях. Другий етап. Це проводиться повний широкий спектр. Це основний етап можна назвати? Початковий. Початковий. Початковий.
повний широкий спектр і спеціальними препаратами, які є антидотами до опіоїдного ряду, які знімають дію, заміщають в рецепторах головного мозку і взагалі організму, заміщають опіоїд і блокують дію наркотика. Тут є два види даного препарату – короткої дії і довготривалої дії. Короткої дії, чому я наголошую, що негайно ввести даного хворого в лікарню, тому що даний препарат діє година-дві максимум. Можна не встигнути довести, можна погіршиться дихання, смерть практично гарантована даному хворому. Інший етап – це проведення, основний – це активне протинаркотичне лікування вже, як правило, це переводять вже спеціалізований заклад, тобто в наш, і ми продовжуємо лікувати даних хворих у нас в стаціонарних, але тільки в стаціонарному відділенні. Добре. Додатковий – реабілітація. Що це мається на увазі? По видуженню пропонується хворому пройти курс реабілітації, тобто працює психолог, працює соціальний працівник, проводяться бесіди, проводяться тематичні заняття з даним хворим, що дана хвороба зв'язана з певним наркотичним препаратом, і моменти виходу з даної ситуації, тобто виліковування, не вживання, тобто довготривалої ремісії, не вживання наркотику. Нам телефонують, так? Алло, ваше запитання? Не чути нам глядача. Підказують мені, питає жінка, вона не може придбати в аптеці марганцівки. Цікаве запитання. Однозначно дамо відповідь, тому що є це є такий ряд медичних препаратів, як прекурсори. Є таке слово прекурсори, дуже цікаве, воно мало хто про це знає, навіть деякі лікарі інших нозологій не знають цього слова. Він відноситься, це тобто речовина, за допомогою яких можна зробити в кустарних умовах наркотичну речовину. І обіг даного, тобто марганцівки, обмежений в аптеках. Ну, а хіба це вихід? Окислювач. Ну, це не вихід, Петрович. Звичайно. Ну, є в нас... Ну, так можна виключити половину препаратів? Виключаються. Товарів, звичайно. Добре. Чи можемо ми говорити про профілактику вживання наркотичних речовин? Бачите, ми почали виключаємо і підійшли до цього питання. Ну, профілактика вживання наркотичних речовин, ну, на даному етапі це державна система заходів. Тобто це... Ну, давайте розкажіть про це, будь ласка. Державна система заходів суворого контролю за медичним використанням даних препаратів. Це відбувається під патронажем працівників міліції. Є у нас діє по території України закон України про незаконний обіг наркотичних препаратів та лікарських препаратів, які занесені в ряду наркотиків. Є розроблені певні нормативні акти вживання наркотиків, нормативні акти користування лікарями наркотичними препаратами. Тобто у нас є препарати, які відносяться до списку строгої звітності. Це препарати, які потрібні які лікуванню. Тобто це ті самі, так? Наприклад, як ми говорили, що опіоїдного ряду, для прикладу, які використовуються ті самі онкології для зняття потужного болівого синдрому. Але вони є наркотиками. І довготривале вживання даних препаратів може привести до того, що людина стане залежною. Ми вилікували одну нозологію, тобто онкологічне якесь захворювання, в кращому варіанті. А присадили людину на наркотик. А вивести можна людину з такого? Можна, звичайно. Набагато це легше. Знову таке лікування, але вже ваш профіль. Лікування, так, це наш профіль. Були випадки, що у нас, наприклад, у нас була жінка, вона була оперована по онкологічній нозології, по жіноче захворювання, і досить тривалий час, ну, можливо, там дещо неправильно було відкориговане лікування, а, ну, ні, напевно, що все-таки правильно.
І після довготривалого приймання знеболюючих препаратів, вона потребувала їх, вона звернула до нас за допомогою, був виставлений діагноз наркоманія, відповідно, медикаментозна наркоманія. Тобто сама вона не могла справитись? Не змогла. Так, людина, вона там... Тут з огляду на хворобу, яку вона так перенесла. Досить масивну операцію вона перенесла, і вона молила Богу, що вона залишила. Але, слава Богу, все нормально, вона пролікувалася, пройшла повністю всі етапи лікування від наркозалежності. На даний час в неї все нормально. Дача, город, жінка, кстати, похилого віку, досить похилого віку. Треба віддати належне, що і такі випадки бувають. Пенсіонери бувають, випадки, що... От давайте про це докладніше, але послухаємо глядача. Вітаю вас, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Мене цікавить, які признаки, чи дитина наркоман, чи не наркоман. Ну, от які признаки? Прийшла дитина додому. Можна приділити, наркоман чи не наркоман? Мама, по чому ви хочете визначити? По дитині. Зовнішній Зрозуміло. Вигляд. Прийшла дитина додому. Зрозуміло. Прийшла дитина додому. Тобто кожна мама, кожні батьки, я також маю дітей, я знаю поведінку своїх дітей. Як вони запізнюються, в який час приходять. Тобто, якщо він відчуває вину, він нам, звичайно, одна поведінка. Якщо він відчуває... Тобто я поведінкові характеристики своїх дітей знаю. Так само кожна родина знає. Прийшов додому, безпричинно посміхається. Мама подумала, що він може вживав якісь алкогольні напої. Жінка досить чутлива до запах, загострений, понюхала, немає. Пішов порушення ходи, порушення координації, не так зняв куртку, при нахиленні до черевик. Його хитнуло, він міг навіть і впасти, втримав себе. Тобто ці зміни, поведінкові зміни дитини, підлітка, це є перше, що мало би насторожити батьків, що дитиною щось не так. Далі. Тобто, бо, як правило, діти починають потихеньку вживати алкоголь. Пиво, стимулятор. Так? Тобто, чітко, якщо людина змінилася в поведінці, а запаху алкоголю немає, значить вже щось не гаразд. По очам можна зрозуміти? Можна по очам. В нас на теренах Тернопільської області, та, в принципі, України, я ж кажу, що два основних таких наркотики, які зустрічаються дуже часто, це опіоїди і марихуана. Самий простий діагностичний метод, який може застосувати мама до свого сина, заставити його подивитися, або просто посвітити фонариком в очі. Попросити його закрити очі, він закрив. І відкрив. Порахувати там до 20 і відкрити очі. Якщо зіниці звузяться, значить все нормально. Якщо зіниці залишаться розширені, і світло не будуть реагувати на світло, значить можна попередньо поставити діагноз, що він вживав марихуану. Другий діагностичний критерій. Якщо відкрив очі, і зіниці зразу залишилися звуженими. Тобто вони не відпочили, не розширилися. І як Макова були такі, є описані, навіть не описані, є випадки, що під довготривалим вживанням опіоїдів зіниці і гостра інтоксикація, зіниці як макова зернинка. І не розширюються, не звужуються. То це, значить, можна думати про опіоїди. Отаких міоз, мідріаз, якраз такі дійсно класичні характерні ознаки при вживанні марихуани або опіоїдів. Гусяча шкіра. В квартирі тепло, дитині холодно. Зміна смаків харчування. От, для прикладу, по опіоїдах, якщо ми вже зацепили цю тему. Дитина до 16 років не вживала молока, а тут чомусь різко полюбила молоко. Зміна смакових властивостей, особливо молоко. От наркозалежні споживачі, опіоїдщики, вони чомусь люблять молоко. Не буду пояснювати чому, щоб вони про це не знали. Є певна реакція організму, і вона вимагає молоко. Тобто, якщо вона пила серед тя чай легенький, зелений, а тут бах, мама замітила, що... Сік компот, а тут молоко. Так, да, а тут молоко, і то молоко в великих дозах. Добре. А ще краще, я би радив би даній глядачці звернутися, прийти на бесіду. Можна навіть до мене особисто.
просто прийти з сином на бесіду, повірте. В першій частині програми ми говорили про тести. Так. Це тільки в лікувальному закладі ні, оці тести? Чи це в аптеці? Є в аптеці. Прийти? Так? Так. Дані тести, якщо, ну, бачите, вона, чи мій син наркоман, таке питання широке. Наркоман від чого? Ми теж в першій частині говорили, що наркотики ні, є різні. Є... Ну, безперечно, але мама для... спитала, чи якщо можна мамі, по зовнішньому вигляду звичайно, мама зрозуміти. В серйозному статку є, можна озвучити ціни, які, да, чи ні? Не можна. Не можна, добре. Тоді є тести, одноразові тести, і одномоментні на один наркотичний препарат. Наприклад, на опіоїди є тест, який реагує тільки на опіоїди. Є тести досить... широкого спектру. Є тести... Вони дорожчі, я так, розумію, набагато, так? Набагато, але... Ярослав Петрович, я до 12 одиниць. Це зрозуміло. В аптеці можна купити. До 12 наркотиків. Ми розповіли про те, що може змінитись фізична поведінка. Заточується дитина, сміється, там таке. Очі, зіниці. Так. Ми зрозуміли. Поведінка, стан психічний, який має? Однозначно дитина міняється. Якщо вживав недавно, якщо вжиття наркотичного препарату було досить недалекому терміні по часу, він може бути добродушний, м'який, ейфоричний, щось допомогти мамі зробити, якого нікого це, але йде це йде в протиріччя загальними канонами його поведінки. Порушення сну. Тобто він засипав 10-11 година, а він до 4-ї години дивиться телевізор, працює на комп'ютері, грає ігри, під ранок засипає. Пробудження, розбитість, депресивний стан, от зранку буває стан дратівливості. Його дратує все. Щоб мама не зробила, щоб мама йому не подала. Тобто це все є сигналом сигнали, до того, так. Що... Оце якраз психічна, дія психіка на наркотичні. На жаль, наш час летить. Санітарно-просвітна робота. Що вона передбачає, чим займається диспансер? Санітарно-просвітня робота досить велика проводиться. Давайте промовити все-таки в школу. Що, зустрічі. Що? Я, так що вже час бігає, так, досить лаконічно, коротко. Лекції, виступи наших спеціалістів в різних типах школ. Тобто, я чула про такі собі інтерактивні заняття. Що це означає? Мала це практично група людей, мала так? група людей, і заняття проводиться в плані бесіди. Певна група зацікавлених людей, це підбирається по характеру, досить невелика. Тобто ця бесіда має бути на такому рівні, що треба викликати довіру до підлітка. Тому що слово, сказане фахівцем наркологом, може трактуватися дійсно, що він задумається над тим. А як правило, вчителі, вони йдуть протиріччя з вчителями, роблять наоборот. Вчитель сказав, чи важливо тут працювати з оточуючим середовищем, з тими самими батьками, друзями, вчителями? А ми запрошуємо. Так? Ми, як правило, стараємося запрошувати сім'ю, дружину, брата на спілкування, якщо є проблема, є наркозалежний. Колег з роботи, якщо він дозволяє їм про це знати. Тобто, якщо він має хорошого товариша на роботі, товариш знає, що в нього є проблеми, він приходить з ним. Це дуже велика допомога в роботі з пацієнтом. То одне діло вилікувати медикаментозно, що ми надаємо. То, ну, не тільки медикаментозно, то і психологічна підтримка. У нас є потужний психолог, який працює з наркозалежними. Але це хвороба важка. І основна задача не вилікувати медикаментозно, це можна зняти, я вже говорив, як ми говорили, що фізичний стан і психічний стан. Фізичний стан можна вилікувати медикаментами. А як вилікувати психічні дані? Як людину переналаштувати, як комп'ютер? От завіс Windows, і її треба перепрограмувати. Оцим якраз і займаються наші психологи, наші лікарі-професіонали. У нас досить великий штат лікарів. 5 хвилин у нас залишається. Я би хотіла, щоб ви розповіли нам про роботу наркологічного диспансеру нашого. Безпосередньо? Так. Диспансер же, як ви розподіляєте територіальну роботу? А це один із принципів роботи на наркологічного диспансера, це по територіальному райони. Диспансер це є центральний мозок, так? Орган, який займається наглядом, лікуванням, амбулаторним спостереженням. Тобто функції диспансера досить широкі.
розгорнуті кабінети і терапевта, невролога. Наркологічні кабінети по районах. Наркологічні кабінети по районах. Міста і району. Районні наркокабінети. Тобто в кожному районі є лікар-нарколог, який займається певною нозологією, іменно наркологічною. Особливо ці райони, це Чортківські, Зарічівські, там є Бережани, у нас такі проблемні. Амбулаторна наркологічна допомога, що вона передбачає собою? З чого починається наркологія? Наркологія починається з амбулаторії. Тобто це що, своєчасне виявлення і початок Виявлення даного пацієнта, так, даного нозології, даного хворого і розпочаток лікування. Диспансерне спостереження. Ви говорили про 4 групи. От ми готувались до програми, ви почали про це розповідати. Розкажіть про це, будь ласка. Ну, ми знаємо, що наркоманія і наркотик нікого так просто не відпускає. Тобто він по-любому хоче вернутися до того, з ким він був, до того пацієнта. Є 4 групи диспансерного нагляду. Перша група – це якщо людина, якщо хворий, є таке слово ремісія, тобто перебував в ремісії біля 1 року. Практично це можна поділити по роках. 1 рік – перший етап диспансерного нагляду, другий рік – другий етап, третій – це третій етап, і від 3 до 5 років – це 4 етап диспансерного нагляду. Тобто далі, чим людина більше не вживає наркотик, чим в нього довша ремісія, значить, частота спілкування з лікарем в нього менше на цьому проміжку. І безпосередньо працює велике стаціонарне відділення, де проводиться основне лікування, так? Основний це. Стаціонар у нас має і анестезіологічно-реанімаційне відділення, яке займається гострими станами, тобто і психози, гострі наркотичні отруєння, важкі стани абстинентні, тобто стани відмови. Тобто сам пік оцей, так? Так. А відділення реабілітації є у вас? Так, відділення реабілітації є. Тобто хворі, які пройшли певний курс детоксикації, загальної наркологічного медикаментозного лікування, попадають в відділ реабілітації. Там... Профілактичні наркологічні огляди. Для кого вони проводять? Для населення. Виявляємо хворих, людей, які вживають наркотичні препарати. Наскільки вони ефективні? Ну, якщо є випадки, що наші колеги вживають. Ні, у нас в Тернопільській області немає, але література, є випадки по телебаченню, ми бачимо, що лікарі стають наркоманами, які мали доступ до наркотичних медикаментозних препаратів. Добре. Я знаю особисто такі випадки. Замісна підтримуюча терапія. Що це таке? Це нововведення, нововведення на Україні. Воно з'явилося, я вже не пам'ятаю, по-моєму, на Україні 2007 року. Це... Прийшла вона з-за кордону, це на даний час це є державна програма по зменшенню шкоди, вона двома такими коротким реченням. Це лікування наркоманії подібними препаратами до наркотика. Але це в лікувальному закладі? В лікувальному, підконтрольно, тому що це є використання наркотичних препаратів. Але вони такої шкоди не приносять, так? Шкода набагато. Тому і називається замісна. Замісна. Тобто заміняємо вуличний наркотик на медикаментозний. Це раз. І, по-друге, вживання вуличні наркотики – це що? Вживало ін'єкційно. А це є таблетовані форми. І ця програма підтримується президентом, Кабміном і Міністерством охорони здоров'я. Ярослав Петрович, добігає кінця наша зустріч. Мені залишається вам подякувати. Щиро вдячна, що ви прийшли, що ми розпочали цю розмову. Сподіваюся, що в новому сезоні від вересня ви будете і ваші колеги будете частими гостями в нашій програмі, бо це біда загальна. Дякую. Так? Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Я дякую вам за телефонні дзвінки, за увагу до нашої програми і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». We'll be right back.